90 років активно волонтерить унікальна жителька міста Прилуки. Тамара Артемівна Чемересовська щоденно шиє чоловічу білизну з неабиякою перчинкою та надсилає таку допомогу хлопцям на передову. Виготовила, щоб передати на фронт, вже 221 виріб. Якось мені моя дочка таку ідею подала. Каже, мама, давай будемо шити труси. В нас є, вони волонтери, де багато на роботі, в них там багато волонтерів, ходять до них люди. І каже, давай будеш там шиють бабки труси. Я кажу, давай. Вона мені кроє, і я шию. Ну, матеріалу не дуже є. Так ви знаєте, люди настільки добрі, є дуже добрі люди, приносять то, що має. Ситець, байку, там, сачин, ну, різні тканини, кусочки великі. От, одна моя знайома, вона мені цілий пакет принесла готового постільного білизни, так ми з нього пошили теж багато. А щоб хоч якось розрадити наших захисників, Тамара Артемівна кожен виріб прикрашає оригінальною оздобою. Ну, наприклад, бачите, перчик догори, посміятись можна? Можна. Отаке, ну багато, сердечки вишиваю, нашиваю, пришиваю резиночку і ви знаєте, і ще таку маленьку бумажечку, папірець такий, і там написала. Написала, мені 90 років, я за фахом лікар, але я хочу вам чимось допомогти, так я вам шию оці труси, ну так приблизно такий зміст. І хочу, щоб ви хоч посміялися, усміхнулися хоча б. Ну так оце так і посилаємо, вони посилають із медучилища посилки на фронт, я віддаю оці свої вироби. І хлопці присилають нам навіть фотографії, сміються. Хай вони хоч минутку відвлікуться від тої стрілянини, щоб їм хоч трошки легше було на душі. Її натільний оберіг відзначають і самі військовослужбовці. Ось мені прислали грамоту з фронту, дякую дуже, і це хорошо. Так написали мені, що вони дуже дякують за допомогу. Збройні сили України вам дякують, вона, ваша допомога значно... значною та вагомою справою ефективного лікування ранених. Цікавимося, як же налагоджена технологія виробництва такого надважливого захисного елементу. Дуже просто. Беру машинку швейну. У мене ручна машинка, на ще й трошки зіпсована. Вже три майстри були, ну, в общем, підправили. Ну, беру шию, мені дочка кроє, бо я не вмію кроїти, покроє. Я їх складаю, пошиваю. Потім сижу, ну, бачите, вже трошки в мене, ну, як сказати, я б цілий день їх шила, мені хочеться, хочеться, а вже трошки буває, що втомлюся. Ну, троє-четверо трусів пошию, потім понашиваю ці всякі там узорчики їм, і все, і відсилаємо. Окрім виробів із пікантним елементом, Тамара Артемівна постійно волонтерить і в іншому напрямку та закликає кожного допомагати фронту. Стараюся, ну як сказати, і сусідам кажу, ми й сіті допомагаємо плести сітки оці. О, деякі сусіди допомагають. Одна сусідка принесла мені квашену капусту і сок і каже, ось передайте на фронт. І вони навіть прислали мені, як воно вже на фронт попало. Ну хлопці ж їздять туди. Ну але на жаль, багато людей нейтральних. Я як подивлюсь, думаю, ну чого не помогти? Ну, хоча б помогти сітки там та ще що-небудь. Ну, я навіть іноді думаю, я без кожної квартири хоч по гривні зібрали, вже безпілотник би можна було зробити. Так, нема таких активних людей. А треба. Треба зараз допомагати країні, тому що дуже важкий час. Поважна прилучанка 24 січня відзначає ювілей – 90 років. І з радістю ділиться своєю гіпотезою. В чому ж таки полягає таємниця довголіття? Я навіть не знаю, напевно, в характері. Ну, я ще з молоду трохи займалась фізкультурою. Потім уже, як приїхала в Прилуки і працювала тут, так я весь час ходила на зарядку, встаю в пів шостого, йду на п'яту школу, бо я тут недалеко живу. І в мене багато комплексів вправ. І я і бігом, і так робила. Я й до сих пор роблю фізкультуру, вправи різні. Ну, як ще, обливалась холодною водою, зимою купалася, де льод плавав в морі, колись була на санаторії. Ну, що вам ще розказати? Не знаю, напевно ж, може, в мене гени такі. Тамара Артемівна свої 90 зустрічає з великим життєвим багажем. Найбільшою цінністю, звісно ж, є добрі та вдячні люди навколо і велика, міцна, любляча родина. Хороша дуже сім'я. Може того, що я завжди в настрої, якось так, якби не війна, то, напевно, я б і співала б ще. У мене двоє, дві дочки.
Дуже хороші. Я не то, що хвалю ними, але вони в мене, напевно, в мене вдалися. Вони люблять робити добро, вони такі веселі, такі активні. Одна дочка в мене старша, вона скрипачка сама, викладає скрипку в Ужгороді. В ЧОПі вона живе, в музикальній школі теж. В неї там і ансамблі свої, вони вічно теж виступають, ну, ходять теж, волонтерять. А друга дочка, Євгенія Михайловна, в Прилуках працює в медичній школі, вона сама за фахом педагог. От теж багато волонтерством займається, і дуже вона в мене така, знаєте, патріот, такий український патріот. Дуже хороший в мене зять. І є в мене двоє онуків. Андрій та Катерина дуже люблять та поважають свою бабусю. Онучка Тамари Артемівни нині живе в Австралії, але подумки з рідною бабусею і серцем з рідним краєм. Так якось склалась у неї доля, що вона в Австралії живе, працює. От квіти мені прислала, подарунки. Така, не забувають. Мене теж так само казала, що дуже вони багато допомагають Україні. Там вони теж знають, що в нас тут робиться. Тамара Артемівна вже має двох правнуків – Матіша та Тамару. Катерина назвала свою доньку саме на честь прабабусі. Дівчинку назвали в мою честь, бо внучка мене дуже любила. Ми її дуже, ну я не знаю, як вам розказати, як вона молоденька ще була все время, я її дуже любила і вона мене любить. Ювілярка все життя працювала у медичній сфері. Спочатку фельдшером, потім медичною сестрою в протитуберкульозному диспансері. У Прилуках працювала фтизіатром і понад 50 років лікувала пацієнтів. Я працювала в стаціонарі, хворих вела. І навіть головним лікарем трохи була, але мені ця робота не сподобалась, я просто лікарем працювала, фтизіатром. Дуже мене, ну я не знаю, я дуже любила хворих, дуже гарно відносилась до них. Понад 30 років Тамара Артемівна – голова первинної ветеранської організації Прилуцького протитуберкульозного диспансеру. Згадує, це ще одна велика медична родина. У мене всі ветерани записані, всіх я знаю, всіх день народження знаю. Ми кожен раз на 8 березня, на Новий рік робили, вогники тоді називалися, костюми. Я брала навіть в театрі костюми, ми складали сценарії, гуляли. Ви собі не уявляєте, як вони до сих пор мені згадують, що як було гарно. Ходили, вітали хворих завжди в палаті, навіть ходили, колись пішли у нервове відділення, вітали хворих, там наша сотрудниця лежала, всі в костюмах, в українських хустках, співають гарно. А завідуючий вийшов, Бароненко, і каже, ви звідки, з театра? А ми кажемо, ми з тубдиспансера. Нам було приємно, що людям зробили радість. З нагоди поважного ювілею радість іменинниці сьогодні протягом дня дарували колеги, знайомі, рідні та близькі. Передавали вітання, квіти, подарунки. Почесними гостями Тамари Артемівни стали і міський голова Ольга Попенко та голова Ради ветеранів міста Валентина Павлівна Трепач. З рук міського голови ювілярка отримала почесну грамоту міської ради та оберіг для рідного дому. Цілий день дзвонять мені, всі дзвонять, поздравляють, я дуже довольна, спасибі, що не забувають. Тамара Артемівна говорить, їй до вподоби самі робити подарунки, аніж отримувати. Напевно, тому і займається жінка у поважному віці волонтерством. Допомагати країні закликає інших. Не полишить цю справу і сама. Люди добрі, постарайтеся поспівчувати країні, нашій армії, хоч тому і президенту, як нам тяжко. Помагайте, хто чим може. Ну, можна ж чим хочеш помогти, можна ходити помогти, там чимось спекти, щось занести, можна грішми, можна так, як я, ось шити, в'язати. Постарайтеся просто співчувати того, що в нас таке є, бо горя дуже багато і треба людям допомагати.